Кожен, хто занурюється у безодню Парижа, відчуває запаморочення. Немає нічого більш фантастичного і більш величного. Так писав Віктор Гюго, який жив і творив у столиці Франції. Ми пропонуємо прогулятися паризькими вуличками, які зберегли пам'ять про великого письменника та його літературних героїв. Почнемо нашу мандрівку з острова Сіте. Дістатися до нього можна на метро, вийшовши на одноіменній станції. Острів, який своєю формою нагадує човен, є найстарішою частиною Парижа. В античні часи на ньому оселилося кельтське плем'я паризіїв, що дало ім'я новому місту. У Сіте зосереджено багато історичних пам'яток. Серед них – палац правосуддя, в якому містяться судові органи. Разом з іншими будівлями він утворює архітектурний комплекс, що займає мало не половину острова. Біля площі Дофіна знаходиться кінна статуя короля Генріха IV. Цей монумент унікальний, адже встановлений на відкритому майданчику, а не між будинками чи біля стіни. Як відомо, Генріх IV не лише поклав край релігійним війнам, що багато років точилися у країні, а й розпочав широку будівельну діяльність у столиці. Зокрема, за його правління було закінчено зведення Пон-Неф, що у перекладі означає «Новий міст». Насправді, це найстаріший міст Парижа, що зберігся у своєму первісному вигляді. До речі, з нього відкривається чудовий вид на замок Консьєржері. Багато століть він слугував королівською резиденцією, а потім перетворився на найсуворішу в'язницю. Тут провела свої останні дні королева Франції Марія Антуанетта. Перед нами головна окраса Сіте – Нотр-Дам-де-Парі або Собор Паризької Богоматері – готична легенда, що застигла у камені. Його будівництво тривало понад 180 років і було закінчено у 1345 році. Упродовж віків Собор відігравав важливу роль у житті всієї країни. У ньому коронували та вінчали французьких монархів. Головний фасад споруди має три портали, двері яких оздоблені рельєфними зображеннями. Єдиним джерелом денного світла всередині є вітражні вікна. Деякі вікна-троянди збереглися з часів середньовіччя. Вони мають діаметр майже 13 метрів. Французька революція виявилась немилосердною до собору. Багато елементів його декору було розбито та розграбовано. Від повної руйнації його уберіг одноіменний роман Віктора Гюго, в якому Нотр-Дам
став головною дієвою особою. Популярність твору сприяла початку масштабної реставрації будівлі, у результаті якої, крім іншого, на фасаді з'явилась знаменита галерея Горгулі. Через міст Нотр-Дам переходимо на правий берег Сени, де відвідаємо площу Отель-де-Віль, колишню Гревську площу. Віктор Гюго назвав її символом жорстокого середньовічного правосуддя, адже там протягом кількох століть проводились публічні страти. Сьогодні площа відома завдяки величному палацу 19 століття, де розміщується мерія Парижа. Повернемось на лівий берег і рушимо до Латинського кварталу. У ньому розташовано чимало навчальних закладів, зокрема, один із найстаріших університетів світу – Сорбонна. Неподалік побачимо ще один символ Парижа – Пантеон. Він побудований у кінці 18 століття як церква Святої Женев'єви. Однак під час революції церкву перетворили на усипальницю видатних діячів Франції. Фасад Пантеону прикрашає портик із коринфськими колонами, увінчаний трикутним фронтоном. На ньому є напис «Великим людям вдячна вітчизна». Останній притулок тут знайшли філософи Вольтер і Жан-Жак Руссо, фізики Марія та П'єр Кюрі, письменники Еміль Золя, Олександр Дюма батько, Віктор Гюго та інші. Всередині будівлі встановлено маятник Фуко, який експериментально доводить добове обертання землі навколо своєї осі. У Латинському кварталі також розкинувся Люксембурзький сад – палацово-парковий ансамбль, який має площу 23 гектари. Сад був посаджений на початку 17 століття на замовлення Марії Медічі, вдови короля Генріха IV. Тоді ж розпочалось будівництво Люксембурзького палацу, який є однією з найкращих архітектурних споруд стилю бароко. Зараз у ньому засідає Сенат Франції. Коли сад відкрили для широкої громадськості, він став улюбленим місцем людей творчих професій. Його широкими алеями часто прогулювався і Віктор Гюго, і герої його роману «Знедолені». У глибині парку, під покровом дерев, стоїть незвичайний і романтичний фонтан Медічі. Він являє собою огороджений басейн довжиною близько 50 метрів. У центральній ніші є скульптурна композиція, яка ілюструє сцену із давньогрецького міфу. У парку можна побачити двометрову статую Свободи. Саме цей варіант був моделлю, яку використав Фредерік Бартольді для статуї, подарованої французами американцям. Декілька років по тому США на знак подяки привезли до Парижа зменшену вчетверо копію своєї статуї Свободи. Вона височить на Лебединому острові посеред Сени.
У лівій руці скульптури є табличка, де зазначено дві дати – День Незалежності США і День взяття Бастилії. Наразі пропонуємо відвідати сучасний Париж. Їдемо на метро до станції «Ля Дефанс» і потрапляємо до одноіменного кварталу. Дефанс вважається найбільшим діловим центром Європи. Недарма його називають «Паризьким Манхеттеном». У хмарочосах містяться офіси великих банків та міжнародних компаній, а також житлові приміщення. Найвідомішою спорудою кварталу є велика арка Дефанс. Її було відкрито на честь 200-ї річниці Французької революції. За своєю формою вона нагадує куб, заввишки понад 100 метрів, порожній всередині. Ця арка розташована на історичній осі Парижа, яка починається від Лувру, перетинає декілька площ, Єлисейські поля і Тріумфальну арку. Далі їдемо на метро до західної околиці міста. Неквапливо пройдемось Булонським лісом, улюбленим місцем відпочинку парижан. Він створений у середині 19 століття як ландшафтний парк з алеями, фонтанами, штучними озерами та водоспадами. Завдяки великій кількості дерев тут завжди багато кисню. Тому Булонський ліс разом із Венсенським лісом, що на сході Парижа, називають легенями французької столиці. Продовження нашої подорожі Парижем дивіться в наступному випуску. Якщо ви хочете побачити більше відео про захопливі подорожі найцікавішими містами світу, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.